Вони щодня несуть бойову службу. Вони присвятили себе захисту держави. Вони об'єднані втратами та перемогами. І вони б'ються за свободу та незалежність України. Нацгвардія України святкує річницю створення. Військовому формуванню 9 років. Їх день народження припадає на 26 березня. І спеціально до свята у Дніпрі нагородили бійців, які тримали і тримають оборону України. І виборюють кожен сантиметр української землі. Військове формування народилося навесні 14-го на тлі анексії Росією українського Криму. Тоді близько 5000 добровольців із самооборони Майдану першими повстали на захист України. Від російських загарбників у 14-му бійці Нацгвардії визволяли Слов'янськ, Краматорськ, Попасну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ та інші населені пункти. А також взяли участь у боях за Іловайськ та Дебальцеве. Перші добровольчі формування, які були, це зараз батальйон імені генерала Кульчицького. Це перші добровольці, які пішли захищати нашу державу. І безпосередньо наша частина спільно з цими добровольчими формуваннями на околицях Слов'янська виконувала безпосередньо, як я пам'ятаю тоді, 35 днів. Ми спільно, плече до плеча, боронили місто і звільняли потім місто. Це початок історії формування Національної гвардії. Ми заходили, у нас було біля сотні, виходили, ну скільки вийшло. Працювало все проти нас. І арта, і міномети, і танки, і літаки. Все було. Кожен день був важкий. Саме важче, да, теряти своїх хлопців. У рядах Нацгвардії і жінки. Олена за фахом фельдшер. 12 років надавала медичну допомогу цивільним. А з листопада 22-го вирішила стати до лав Нацгвардії України і рятувати наших захисників. Треба підтримати, треба надавати, треба бути там, де я можу бути корисною. Ми стаємо за ідею свого народу відстоювати свою незалежність. Слава Україні! Героям!